На Росії палають військкомати. ЗСУ звільнили Яцьківку на Донеччині. У Росії збираються призвати в армію 1,2 мільйона осіб. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 23 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині вогнеборці загасили дві пожежі у житловому секторі. Зокрема, 22 вересня у селі Видраниця на Ковищині горів дерев'яний житловий будинок. Пожежа виникла в одній із кімнат оселі. Вогнем знищено покрівлю житлового будинку, меблі та речі домашнього вжитку. Жертв та постраждалих немає. Також у селі Дідичі горіла господарська будівля. Вогнем знищено покрівлю та речі домашнього вжитку. Ймовірно, причина пожежі встановлюється. Компанія «Місто для людей», а нині «Будсервіс» має в управлінні більше 30 будинків у Луцьку. До редакції телеканалу «Конкурентів» звернулися мешканці будинків та розповіли, що їхній управитель не виконує покладених на нього обов'язків. З'ясувалося, що компанія не тільки неналежним чином виконує свої обов'язки, але й заробляє на лучанах. Багатоквартирний будинок, що на вулиці Кримського, 8, замість ЖЕКу уже як 2 роки обслуговує керуюча компанія з Кременчука. Її назва – «Місто для людей». Мешканці розповідають, що спочатку усе було в нормі, однак далі сервіс значно погіршився. При цьому ціна на обслуговування будинку навпаки зросла. Люба інформація, яка і послуги, які надаються «Містом для людей», вони надаються ніяк. У нас по будинку були проблеми. Ми викликали там підтоплення, це питання ніяк не вирішувалося. Там була проблема з лівньовкою, можна показати. Те, що нам там зробили з тою лівньовкою, це позорище, саме натуральне. Далі, місто для людей бере, в нас по мінімуму, в нас нема ні прибиральниці, в нас немає ні двірника. Ми якби цей будинок сам обслуговує себе, але ми платимо за утримання будинку. Всі послуги, які надає нам місто для людей, це час від часу приходить електрик і знімає показники електроенергії. Хоч тариф на обслуговування у них мінімальний – 1 гривня 88 копійок за метр квадратний, з кожної квартири за рік виходить чимала сума. При цьому компанія восени минулого року підняла вартість надання послуг без причини та без пояснень. Вони нам розказують про те, що немає грошей, коштів, що ми дуже мало платимо. Але з 21 року, я зараз гляну, у нас був тариф на обслуговування один, я зараз скажу, був тариф 1 гривня 69 копійок. З 1.11.21 став 1 гривня 88 копійок за квадрат. Нас, як жильців, ніхто не попередив. Нам не вивішують незвітності, нас не попереджають про те, що в нас піднімається тариф, чи в нас щось міняється. Нам, як людям, які оплачують послугу, ніхто не надає ніяких звітів, ніяких попереджень. Я от знаю, що в моєму будинку, де я жила попередньо, в нас є ОСББ, я знаю, що ми ні одного рішення не можемо прийняти без згоди жильців, власників квартир. На початку своєї роботи у Луцьку підприємство мало у керуванні більше 90 будинків, нині всього лише 36. Причина відмови – якість надання послуг та ціна. На гарячу лінію міської ради 1580 неодноразово надходили скарги на роботу компанії. Цікаво те, що підприємство без скликання зборів підвищило в усіх будинках тариф. Однак, згідно із законом України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, ціна на послугу з управління визначається за рішенням зборів співвласників і згодою управителя та зазначається у договорі з управителем. Або визначається за результатами конкурсу з призначення управителя на рівні ціни, запропонованої в конкурсній пропозиції переможцем конкурсу, але аж ніяк не самовільно управляючою компанією, що і сталося у листопаді минулого року. З цього приводу до депутатів Луцької міської ради теж надходили звернення, аби розібратися у ситуації. Цих всіх речей не було зроблено, з людьми не збиралися, не обговорювали, а автоматично просто змінили в усіх, як виявилося, будинках, які обслуговує дана компанія «Місто для людей Кременчуг». У самій компанії «Місто для людей», яка нині змінила назву на керуюча компанія «Будсервіс», наразі нічого не коментують. Ми намагалися неодноразово отримати коментар у директора Луцької філії Андрія Плужника. Однак виділити хоч хвилину свого часу, аби усе пояснити і прокоментувати, у нього, очевидно, не вийшло.
У цій історії є ще одна цікава і не менш важлива деталь. Після початку повномасштабного вторгнення ця компанія сплачує податки за спрощеною системою оподаткування. Не 18%, а всього лише 2%. І що цікаво, у Державній податковій службі зазначають, що при зменшенні податку компанія має також зменшити тариф на послуги. Коли вони виходили на конкурс, там чітко зазначено, тобто в сам тариф введене ПДВ. І саме цю суму ПДВ вони мали би зняти і зменшити б тариф. На сьогоднішній день ми маємо те, що в нас не зменшений тариф в людей, а навпаки збільшений. Як уже ми згадували, нині Будсервіс утримує більше 30 будинків, тож порахувати їх заробітки не так і складно. Візьмемо, наприклад, будинок номер 10 на вулиці Гордіюк. Його загальна площа 4634 метри квадратних. Тариф у жовтні минулого року у цьому будинку був 5 гривень 59 копійок за метр квадратний, а уже у листопаді через місяць тариф підвищили до 6 гривень 58 копійок. Виходить, що за місяць цей будинок заплатив 30 495 гривень. За майже рік виходить сума 335 453 гривні. А це означає, що люди переплатили за непогодженим тарифом майже 32 627 гривень. І це лише один будинок. А візьмемо ще три будинки. На Горліюк 27 мешканці переплатили 22 139 гривень. У багатоповерхівці на вулиці Кримського 8 переплата 2541 гривня. У будинку на проспекті Соборності 27 люди віддали зайвих 29 620 гривень. Загалом виходить сума у 86 927 гривень. Це ми порахували тільки 4 будинки, а ще є 32. Можемо уявити собі суму, яку додатково заробляє ця компанія. Якщо додати ще і те, що на час війни підприємство сплачує лише 2% податку від доходів, виходить чималенька сума. І все б нічого, от тільки чому не покращується б надання послуг. При цьому тариф підвищили із порушенням закону, так ще й його не знизили на період війни. Ці запитання ми намагалися безуспішно поставити керівництву Будсервісу, однак відповіді надалі так і не отримали. А тим часом компанія продовжує заробляти на Лучанах. На Волині автомобіль врізався в електроопору, водій якого намагався втекти від прикордонників. Як повідомили у Волинському прикордонному загоні, 22 вересня прикордонний наряд намагався зупинити легковик «Пежо» на контрольному посту в одному із населених пунктів Володимирщини. На вимогу зупинитися водій зухвало об'їхав правоохоронців та продовжив рух, набираючи швидкість. Водій втік, та недалеко він зіткнувся з бетонним стовпом лінії електропередач. 43-річний керманич ледве тримався на ногах та мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. На порушника склали 2 протоколи. Диктатор Володимир Путін 21 вересня оголосив про початок часткової мобілізації в Росії. Натомість самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що не планує слідом за РФ оголошувати мобілізацію в країні. До слова, раніше самопроголошений білоруський президент заявив, мовляв, бачить загрозу з боку України. Саме тому доручив розпочати підготовку до оборони за нормами воєнного часу. Крім того, Білорусь досі не припиняє військових навчань на кордоні з Україною. Росіяни почали проводити псевдореферендуми на окупованих українських територіях. Окупанти будь-якими способами намагаються залучити людей до голосування. Але вже всім відомий результат такого волевиявлення. Що відбувається на окупованих територіях? Дивіться далі. Росія почала проводити псевдореферендуми на тимчасово окупованих українських територіях – Донеччині, Луганщині, Запоріжжі та Херсонщині. Місцеві жителі публікують кадри, як колони російської техніки заїжджають у Мелітополь, а ось людей просто ловлять на вулиці і вимагають проголосувати. Шановні жителі Калінінського району, спеціальна комісія готова прийняти ваші голоси прямо возле вашого дома. Ходять вже по домівках, збирають якісь голоси. Я не знаю, хто як голосує. Ходить жіночка, з нею 2 орки з автоматом і один стоїть біля входу в будинок з автоматом. Так було в моєму будинку. Я не знаю, що вони питають, бо двері нікому не відчиняю. По знайомим, по телеграм-каналам розумію, що ніхто не голосує.
Можливо, якась бабуся і проголосує, не знаю. Пишуть, начебто завезли автобуси, я не бачила, якщо сама побачу, скажу. Але не здивуюсь, їм треба буде зняти якесь кіно на дільницях типу «Мелітополь голосує за». Але, звичайно, всі розуміють, що більшість взагалі виїхала з міста, а ті, хто залишились, може якась там бабуся, дідусь щось і скажуть, а так, ну, нас розумних людей більше, і ніхто той референдум не визнає. Також стосовно мобілізації, не випускають чоловіків вже ніде, ні в сторону Запоріжжя, ні з Рашки в сторону Грузії. Також чоловіків всіх завертають. Начебто наших не повинні брати, хто з українським паспортом, тому що, ну, розуміють, якщо їм дати зброю в руки, вони самі їх постріляють. А тих, хто взяв російський паспорт, можуть забрати. Чесно, туди їм і дорога. Не треба прогнозувати, бо результати цього волевиявлення по-російськи вже давно всім відомі. Росія намагатиметься чим швидше анексувати українські території. І роблять вони це будь-яким способом. Картинку створюють відповідно. Подружжя із Херсонщини, якому вдалося вирватися із окупації, розповідає, рідні, які залишилися в окупації, кажуть, рашисти поки перевіряють, скільки людей планує йти на псевдореферендум. Зараз ходять по домівках та питають в людей, наприклад, у питування ведуть, будуть вони голосувати, хочуть вони голосувати. Тобто, поки нікого начебто не примушують, але все одно ходять з автоматами і не одна людина. І, ну, тобто, кажуть, що опитують, тому щодо референдуму, але буде він коли, навіть не знає ніхто. Це сьогодні ходять по домівкам по Херсонській області, місто Тобіск, Дніпряни, Нова Каховка, то запитують людей. Просто вони самі вирішили, що так. А, блін, ну, грубо, к этому ніхто, грубо, не був навіть готовий. Вони просто самі бухтимарати це зробили, що референдум. А як, де буде це все голосуватися, як це все буде сходити, ніхто б це не знає. Колаборанти та росіяни нажахані контрнаступом Збройних сил України. На Харківщині намагаються чим швидше провести фейкове голосування. Воно триватиме до 27 вересня. План Кремля простий. Після того, як на цих псевдоголосуваннях рашисти намалюють 90% за, вони оголосять цю територію своєю і таким чином виправдовуватимуть застосування ядерної зброї у випадку наступу ЗСУ. До слова, заступник голови Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький каже, що російський диктатор Володимир Путін серйозно розглядає можливість ядерної війни. Після оголошення мобілізації в Росії намагалися підпалити щонайменше 5 військкоматів. Як пише російське видання «Медуза», вночі 23 вересня невідомі кинули у вікно військкомату в Хабаровську коктейль Молотова, внаслідок чого поліцейським наказали перевіряти стан справ біля районних військкоматів кожні 2 години. Раніше намагалися спалити військкомат у місті Вільний в Амурській області. Зазначається, що повідомляють про підпал і в Петербурзі, Гаї Оренбурзької області, а також селі Кира в Забайкалі. Крім того, в Росії почастішали пожежі в адміністративних будівлях. Українські військові на Донеччині звільнили село Яцьківка, також повернули контроль над позиціями біля Бахмуту. Як пише РБК «Україна» з посиланням на слова заступника начальника Головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексія Громова, наші воїни в ході проведення штурмових дій підрозділами сил оборони встановили повний контроль над селом Яцьківка, яке розташоване через річку Оскіл. У Генштабі ЗСУ вважають, що на першому етапі часткової мобілізації росіяни планують докомплектувати свої з'єднання та військові частини, що воюють в Україні, а також частина сил може піти на докомплектування прикордонної служби. Як повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу ЗСУ бригадний генерал Олексій Громов, призов відбувається якнайменше у 2 етапи, може бути і більше. На першому етапі, ймовірно, протягом місяця-півтора противник планує докомплектувати до повного штату свої з'єднання та військові частини. Далі окупанти продовжать виконувати свої заходи мобілізації. Буде створена відповідна низка загальновійськових формувань оперативного і тактичного рівня. У рамках мобілізації в Росії збираються призвати в армію 1,2 мільйона осіб, як пише російське видання «Медуза», з посиланням на співрозмовника, близького до одного з федеральних міністерств, з обласних центрів рекомендували набирати по мінімуму і додав, ідуть
По сільських районах там немає ЗМІ, опозиції і більшої підтримки війни. Одночасно з цим джерело «Медузи», близьке до керівництва Москви, повідомило, що в столиці планують мобілізувати до 16 тисяч осіб. Цю інформацію підтвердило джерело, близьке до одного з федеральних міністерств. У Петербурзі натомість збираються призвати близько 3 тисяч осіб. Щодня у війні проти Росії Україна втрачає близько 50 воїнів. Водночас від початку повномасштабного вторгнення українських героїв загинуло в 5 менше, ніж окупантів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За словами президента, він отримує дані щодо втрат ЗСУ. Однак із цифрами важливо бути обережними, адже йдеться про людське життя. І позиція військових така, що не потрібно називати точну кількість загиблих чи поранених українських військовослужбовців. Збройні сили України ліквідували уже 56 тисяч 10 окупантів. Станом на 23 вересня українські військові також знищили 2254 танки, 1355 артилерійських систем, 4796 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Кількість військовослужбовців Збройних сил України, які загинули під час повномасштабної війни проти Росії, становила понад 9 тисяч. Про це в інтерв'ю ютуб-каналу «Ісландія» заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. У них у військ РФ понад 50 тисяч, а ми кілька тижнів тому називали цифру близько 9 тисяч. Зараз це трохи більше, звичайно. Втрати, які значно менші, ніж у ворога. Це показник нашої майстерності, заявила представниця Міноборони. Додавши, що точні втрати вирахувати поки що неможливо, оскільки достеменно невідомо, скільки українських бійців загинули у Маріуполі. Прес-секретар президента РФ Дмитро Пісков заявив, що Росія розглядатиме спроби України повернути окуповані землі після псевдореферендумів як атаку на територію РФ. Про це повідомляє прокремлівське видання РІА Новості. Безумовно, щодо цих територій відразу почне діяти Конституція РФ. І все гранично чітко щодо цього, зазначив кремлівський блазень. Таким чином Росія намагається залякати світ і Україну ядерною зброєю. Президент РФ Владимир Путін неодноразово заявляв, що зазіхання на територію РФ виправдовує застосування ядерної зброї. І, за словами Путіна, це не блеф. У Луцьку зацвіли каштани. Таку аномалію можна помітити на багатьох вулицях та проспектах міста. Дерева вирішили, що зараз весна, але аж ніяк. У чому причина такої аномалії? У відділі екології Луцької мерії розповіли, що це аж ніяк не хороша тенденція. Причина у зміні клімату, а також шкідниках, які весною з'їдають листя дерев. У зв'язку з такими негативними проявами клімату, як тривалий період засухи або підвищення температури нетипове, от, з однієї сторони, а з другої сторони це ясно, що вплив паразита мінуючої молі македонської, яка вже багато років паразитує на цих рослинах, вона з'їдає влітку листя, і це для рослини стрес, відповідно вона позбувається листя, для неї це як період, як ніби наступає наступний сезон, і це викликає повторне цвіт. Боротися із такими шкідниками дуже важко і дороговартісно. Раніше у місті намагалися вирішити цю проблему, але це не дало дієвих результатів.
На Турійщині попрощалися із воїном-земляком. На Донеччині у ході наступу, виконуючи бойове завдання, загинув турійчанин 26-річний Степан Гулечко. На захист країни солдат став у перші ж дні війни. За 6 місяців разом із побратимами він відбивав десятки атак ворога. У запеклих і важких боях. Останній його бій відбувся 16 вересня. Про це інформують у Турійській селищній раді. Плакало небо, ридала земля, від болю стискалося серця під час останньої земної дороги, в яку проводили воїна Степана Гулечка, під молитви духовенства та прощальний військовий марш. Йдеться у дописі. З військовими почестями до місця земного спочинку провели воїна-захисника родина, друзі, громада Турійщини. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. На Волині у селі Великий Обзер Камінькаширського району згорів житловий будинок. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТІВІ» у головному управлінні Нацполіції у Волинській області, 63-річний господар будинку покінчив життя самогубством і, найімовірніше, перед цим підпалив свою оселю. Інцидент трапився 14 вересня. Газета «Полісся» повідомляє, що чоловіка виявили повішеним на гойдалці біля палаючої хати. Відомо, що чоловік проживав із співмешканкою, сином та невісткою. Зазначають, у сім'ї нерідко виникали конфлікти. Обставини та причини трагедії з'ясовуватимуть правоохоронці у рамках кримінального провадження. Для переміщення по території Волині в умовах комендантської години до 17 жовтня 2022 року необхідно отримати перепустки нового зразка. Про це повідомили у Волинській ОВА. Перепустки старого зразка продовжують діяти до 17 жовтня, тобто до моменту здачі їх для заміни або вилучення у межах визначеного терміну. В ОВА нагадали, що перебувати на вулицях у комендантську годину мають право військові, поліцейські та громадяни, які мають спеціально для цього перепустку. Очільник МЗС Білорусі Володимир Макей заявив, що його країна хоче бути посередником у переговорах між Україною та Росією. Міністр держави, із території якої бомбардували Україну, вважає, що його країна не причетна до військової агресії, проте змушена страждати через західні санкції. Про це, як пише ТСН, Макей заявив під час свого виступу в ООН. Білоруський міністр озвучив наративи російської пропаганди, заявивши, що не можна гарантувати безпеку однієї держави, нехтуючи інтересами іншої. Водночас очільник МЗС Білорусі побідкався на західні санкції, заявивши, що його держава не є стороною конфлікту, та забувши, з чиєї території по Україні регулярно запускають ракети. Макей також не забув звинуватити Захід у постачанні Україні зброї для вигаданих неонацистів, які вважаються російській та білоруській владі. Вишенькою на торті стала заява про те, що Білорусь може стати посередником між РФ та Україною та організувати на своїй території мирні переговори. На тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей сьогодні, 23 вересня, рашисти розпочали псевдореферендуми щодо приєднання до Росії. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ рашистів. Місцеві так звані виборчі комісії розпочали роботу о 8 ранку. Крім того, дільниці для голосування відкрилися і на болотах у Росії. З цього приводу вже виступив ватажок бойовиків Пушилін та заявив, що впевнений у позитивному результаті голосування. Ну і хто б сумнівався, адже рашисти однозначно намалюють необхідні їм цифри. Псевдореферендум триватиме 5 днів – до 27 вересня. Сподіваємося, що результати Пушиліну та іншим колаборантам оголошуватиме сам Кобзон. Волинська область знову у жалобі. Війна, розв'язана Росією, забрала життя іще одного героя – 40-річного жителя міста Володимир Андрія Сапіги. Про це повідомляє голова Володимирської територіальної громади Ігор Пальонка. Захисник був призваний до лав ЗСУ у березні 2022 року. Життя Андрія Сапіги обірвалося 20 вересня на Харківщині. У полеглого воїна залишилась дружина, донька та двоє синів. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.
З моменту, як у селі Княгининок трапилася моторошна аварія, у якій легковик збив на смерть чоловіка, минув вже майже рік. Втім, із тих пір доньці відомого луцького бізнесмена Катерині Алфьоровій, яка й була за кермом Ауді, так і не повідомили про підозру. Йдеться про смертельну ДТП, яка сталася 3 листопада 2021 року у селі Княгининок. Тоді донька відомого луцького бізнесмена В'ячеслава Алфьорова, Катерина Алфьорова, на елітній Ауді збила на смерть місцевого жителя Володимира Курилюка. Хоч у поліції за цим фактом спершу і відкрили кримінальне провадження, про підозру Катерині Алфьоровій так ніхто і не повідомив. Ба більше, провадження і взагалі закрили. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» повідомили у Головному управлінні Національної поліції області у відповіді на інформаційний запит. 18 березня 2022 року у вказаному кримінальному провадженні прийнято рішення про його закриття на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 Кримінально-процесуального кодексу України. Відтак справу закрили, бо ж під час слідчих дій правоохоронці, цитуємо, встановили відсутність у діянні складу кримінального провадження. Нагадаємо, аварія трапилася на пішохідному переході, а згідно правил ПДР водій автомобіля в будь-якому випадку перед зеброю повинен загальмувати. Втім, вочевидь, експертизи, які були проведені правоохоронцями, таки встановили щось інше. Тож, як так вийшло, що автівка збила чоловіка на зебрі, а Катерині Алфьоровій так і не оголосили підозру? Це питання поки залишається без відповіді. Варто зазначити, що коли журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» відвідали родину загиблого в аварії чоловіка Володимира Курилюка, ті розповіли, що згодом їх спіткала іще одна біда. Син покійного не витримав горя. За кілька тижнів після смерті батька він помер. Тож рідні чоловіка щиро вірили, що справедливість таки настане, і винні у аварії будуть покарані. Тягар був, він є. Батько був, вдвох мав синів. Зараз син помер. Захворів. Помер. Він 26 числа. Так що, ну, навіть не хочеться говорити. Бо, я розумію, так. Бо смерть за смертю, і воно якось, знаєте, не одне, не добре. Я думаю, що справедливість все одно буде. Втім, попри усі сподівання, справу просто закрили. Нагадаємо, із власних джерел нам стало відомо, що у Катерини Алфьорової було щонайменше 3 адвокати. Один із них – екс-правоохоронець. Тож можемо припустити, що свою роботу захисники виконали гарно. Адже як іще можна пояснити, чому розслідування так і не зрушило з місця? Та взагалі справу про летальну ДТП на пішохідному переході – закрили. Нагадаємо, родині Алфьорових, згідно із інформацією з відкритих джерел, належить готель «Україна», луцький авторинок, волинський хлібокомбінат та ще низка величезних підприємств. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 4011. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.